Сьогодні у нас в студії Асоціації Еммануїл дуже цікава людина, український вчений та громадський діяч, кандидат історичних наук, відомий в Україні та світі фахівець з релігійних, духовних і психофізичних систем Ігор Козловський. Раді вас бачити тут в нас, перший в гостях Асоціації Еммануїл. 18-20 лютого – це період, такий річниця, можна сказати, найкривавіших подій Євромайдану і переломний період революції. Чи пам'ятаєте ви ці дні свого Євромайдану у Донецьку? І що цей Євромайдан означав особисто для вас? І що означає зараз, після повернення? Ви знаєте, взагалі, події, які відбувалися в Києві, вони мали дійсно відгомін і в наших серцях там. Ми стояли на Євромайдані. Це була невеличка така кількість людей, але все ж таки це були люди, які свідомо приходили кожного дня біля пам'ятника Шевченка для того, щоб відстоювати позицію, ту позицію, яку можна, ми називаємо Євромайдан, а взагалі це позиція людей, які хотіли би, щоб Україна постала як така держава, для якої всі цінності, які є в Європі, в світі взагалі, вже завойовані давно, вже вистраждані, стали повсякденням. Це і права, і свобода людини, це і відкрите суспільство, зріле громадянське суспільство, правова держава, мирне співіснування людей з різними поглядами, і як в Україні, так і за її межами. Тобто це і є ті цінності, які ми просто назвали там європейські цінності, хоч це загальнолюдські цінності. От трагедія, яка відбувалася тут, якраз 18-20 лютого, ви згадали, і це болісно було там переживати, і ми розуміли, що щось зараз буде, щось, якийсь переломний момент, який буде стосуватися не тільки того, що відбувається в Києві, а взагалі в Україні, а може навіть і в світі. І ми переживали це і все одно виходили на цю територію. Якогось такого агресивного спротиву там, з населення, яке там проходило біля нас, ми не відчували. В центрі були свої події, в регіонах були свої події, і був втрачений контроль. І саме тоді ми і зорганізувалися як представники от таких різних спільнот, громадських спільнот, релігійних спільнот, наукових спільнот, для того, щоб зробити так, назвали комітет, спеціальний комітет підтримки от таких дій, які були спрямовані на демократизацію процесів і в регіоні в тому числі. Але ж у нас не було такої сили, яка прийшла там з-за кордону зі зброєю в руках. Скажіть, що це було для вас особисто? Для мене особисто? Тоді і зараз? Чи є різний рівень сприйняття? Ну, я б не сказав, що різний рівень сприйняття. Зараз, коли ми дивимося в минуле, у нас є вже оцінка, що зроблено, чи наші дії, вони принесли якийсь певний там, сказати, результат чи ні. Ми стояли, і зараз я вважаю, що ми зробили правильно. Треба було заявити про свою громадянську позицію. Це для мене був мій особистий вибір. І я вважаю, що поступив правильно. 16 лютого – ваш день народження, і вперше за 2 роки ви відзначатиме його не за ґратами. А що сьогодні для вас означає це слово «свобода»? Це настільки фантастичне, широке поняття, що можна прочитати цілу лекцію. Мені запропонували саме таку лекцію прочитати в травні місяці у Львові. Там буде журналістська така премія, і кожного року вона вручається, і потрібен спікер. От ми запропонували в цьому році виступити саме з лекцією, що таке моє бачення свободи.
Ну, ви знаєте, є, зараз я можу сказати тільки асоціативна, так поетична, може, да. Це все, що так чи інакше дає мені можливість думати, рухатись, відчувати, смакувати, спілкуватись. Тобто це повнота життя. От коли ми кажемо, там, що таке щастя, да? Ну як його описати, щастя? Щастя – це коли всі наші частини співпали, це гармонія. От свобода – це можливості, і свобода – це відповідальність. Я маю можливість зараз, наприклад, ну, прийти до вас – це можливість, да? Сказати те, що я думаю – це можливість. Але це і відповідальність за слова, які я говорю. Тому свобода це явище, яке, ну, важко переоцінити, треба пережити неволю, щоб зрозуміти, що таке свобода. Дякую. В одному з недавніх інтерв'ю ви сказали, що продовжите займатися дослідженням релігієзнавчих питань. Чи змінилися якось ваш світогляд та релігійні погляди за час перебування в полоні? Поглибились. Зараз я вже працюю в Інституті філософії, відділенні релігієзнавства, і я буду продовжувати, дійсно продовжувати і писати свої роботи, і монографії, і статті. Але ж ви розумієте, що будь-який досвід, він завжди, якщо це вчений, нормальний вчений, впливає на його дослідження. І я завжди намагався почути віруючу людину, почути її серце, почути її сподівання, її віру, може разом пережити, для того, щоб я розумів, що таке молитва, я повинен з нею разом помолитися. І ті переживання, які були у мене там, за ґратами, в неволі, вони дали мені можливість, може, ще більше розуміти страждання людей. Тому що я побачив, ну, океан страждань. Океан страждань, коли душа, може, навіть людина, яка не за ґратами, а просто на волі, але ж душа її страждає, знаходиться так, за такими умовними ґратами. В неї немає куди рухатись. Я завжди кажу, наприклад, що наука, вона не шукає відповіді, які стосуються сенсу нашого буття. Не шукає. Вона відповідає на питання детермінізму, тобто як виникло те чи інше явище. Але навіщо воно виникло? Наука не відповідає. І, говорячи російською мовою, наука в цьому розумінні безсмислена. Тобто не шукає смислів. А ті чи інші духовні вчення, релігійні вчення, вони ж постійно шукають відповідь на питання, навіщо? Навіщо ми живемо? Яка у нас місія? Да? І розмовляючи з віруючою людиною, я як знову і знову бачу, як людина рухається до цієї відповіді, навіщо. Кожен з нас – це проєкт. Проєкт, який ми повинні реалізувати в своєму житті. Проєкт під назвою «Я». Так? І цей проєкт повинен бути зреалізований по якомусь стандарту, якомусь концепту. І людина обирає, який концепт. І воно відкриває Святе Письмо, воно його читає, і це дороговказ. Куди рухатись? І навіщо рухатись? Яка твоя місія? Куди йдеш? І от розмовляючи з людиною, ти бачиш, як вона вичитує. Ви знаєте, в свій час Фірбах сказав, що кожна епоха вичитує з Біблії саму себе. Я б сказав, що кожна людина вичитує з Біблії саму себе. Вона себе пізнає. Вона бере цей текст і піднімається разом з ним, ну, в якийсь інший простір. За обрій. І це для мене дуже важливим є.
Скажіть, що особисто вам допомогло не зламатися і не піддатися вербуванню під час полону? Ну, по-перше, з самого початку було зрозуміло, що і вербувати мене ніхто не буде. Да. Розумію, що да, ну, ми з міста. Це зайві клопоти, і навіть там після цих тортур один там з керівників МГБ сказав, що вони не будуть цього робити, тому що, ну, я зріла людина, яка вже має досвід, яка має позицію. Ну і навіщо втрачати час? Ви там необхідні тільки для обміну. І що стосується, як вижив, ну я думаю, що вижив завдяки відповідальності. Я повинен бути жити, хоч я вже не боявся смерті, але ж я повинен бути жити для того, щоб не підвести своїх рідних, які страждають. Я думав не про себе. Я взагалі виживав саме тому, що думав не про себе. Так, ми там допомагав тим політв'язням, які знаходилися поруч. І зараз їм допомагаю. Да, я там дивлюсь, там це вчора буквально я мав таку зустріч, бесіду з людиною, я також політв'язня, який звільнився разом зі мною. І, а ви знаєте, да, всі ми вийшли там з цих лікарен, а куди йти? Да. А що робити далі? Нема де жити, де працювати, де взяти кошти для того, ну, щоб хліб купити. Да? І ти повинен знати їх потреби для того, щоб допомогти. Да? Ти телефонуєш. Так обережно питаєш, як у тебе справи, де ти знаходишся. Да, і там збираєш там якісь речі, там гроші для того, щоб потім дати їй. Вона не ковіє, тому що розумію, що ти так, також в такої ж ситуації. Але ж я дійсно в так, моя ситуація вона подібна до його ситуації, але ж я і розумію його більше в цій ситуації. Я можу зробити так, щоб йому було легше, щоб він мав необхідні речі для того, щоб не просто існувати, але жити повноцінним життям. Це коли ми допомагаємо своїм ближнім, ми живемо. Так, це справді так. Серед християн різних конфесій побутує думка, що війна змусила людей більше і частіше звертатися до віри. Як людина, котра була за ґратами ОРДЛО і зазнала тортур терористів, чи ви згодні із цим твердженням і чому? Да, в певну міру, ви знаєте, будь-яка криза, вона спонукає людини звертатися до цінностей нашого буття, щоб відповісти на питання і знайти якусь скелю, на яку можна стати. Да? І ви пам'ятаєте, що в перекладі з грецька «кризіс», «криза» – це суд. Да? Людина переживає такий стан, коли він виходить на суд. Може, навіть не усвідомлюючи цього, але ж перед ним виникають вічні питання. І він починає шукати відповіді. І до мене приходять люди, карні ж злочинці, і ті ж політв'язні, і навіть ті бойовики, які там знаходяться в містах позбавлення волі, також підходили з питаннями вічних проблем. І вони зверталися до мене для того, щоб почути відповіді. Я розумів, що не я відповідь, що я посередник. І навіщо я тут знаходжусь? Мабуть, для того, щоб бути цим посередником, щоб донести до них розуміння того, що їх душа, вона може бути вічною, якщо людина відповість для себе на ці питання. Нещодавно ви говорили журналістам, що релігійний фактор ключовий у процесі перемовин щодо українських полонених. Як церква, релігійні громади, віряни різних конфесій можуть вплинути на процес звільнення? Не тільки можуть, але й впливають.
Так, ну, з одного боку, ви розумієте, да, що зараз такий акцент роблять на церкву Московського патріархату, вона світилася і на телебаченні, ми бачили, да, всі ці переговори, коли там були, і був Медведчук, і патріарх Кирил, але ж насправді представники різних конфесій. Вони боролись і борються за те, щоб звільнили людей, які там безвинно знаходяться. І це і представники Української греко-католицької церкви, Рима-католики, і протестантські церкви. Вони дуже активно займаються цією роботою. Я знаю, що, наприклад, там в Німеччині християни там доходили до Ангелі Меркель. Я знаю, і спілкувалися там з їх Міністерством закордонних справ для того, щоб вони сприяли цьому процесу звільнення полонених заручників там в ОРДЛО. І це говорить про те, що представники різних конфесій можуть об'єднати свої зусилля заради того, щоб живі людські душі не страждали. Щоб вони повернулися до своїх рідних, близьких, тому що страждають не тільки вони, страждають багато людей навколо, да, друзі, рідні. І це християнське завдання. Це християнське завдання. Ми дуже часто спостерігаємо процеси розбрату серед християн. Для мене це боляче. Боляче. І в свій час, там, збираючи представників різних конфесій, а був такий період, вони попросили мене там, на Донеччині бути координатором. Ну, так як людина світська, яка знає життя християн, і не тільки християн, там були представники і других, і інших конфесій. І я одного разу сказав, що ви розумієте, що ви християни, ваша позиція – це позиція любові. Тим більше, що ви повинні любити навіть ворогів. А це перед вами брати. Так? Християни – інша конфесія. Якщо ти віриш, що Ісус є Христос, то Він твій брат. Так? Як ти вже розумієш, там ті чи інші конфесійні моменти, це вже ми виносимо за дужки. А як ми можемо співпрацювати? От соціум. Так, є у нас дуже багато проблем в соціумі. Давайте об'єднувати зусилля. Давайте, ну, там, зробимо там на цій вільній земельній ділянці там сквер, там, розіб'ємо там допоможемо людям, які там нужденні, там, які знаходяться в злиднях. Тобто, давайте об'єднувати зусилля для того, щоб люди побачили, що ви дійсно християни, що ваші дії – це дії любові, а не розбрату. Дякую. Чим ми, жителі неокупованих територій України, можемо допомогти тим, хто залишився там, на окупованих територіях? Ну, дуже багато напрямків, ви знаєте. Це починаючи від молитви і закінчуючи допомогою, конкретною допомогою і матеріальною, і словом, і діалогом. Нам треба спілкуватися душа з душею. Знаєте, я коли там читаю лекції там, про що таке християнська любов, я постійно підкреслюю, що це душа любить душу. Що те, що ми бачимо, це як форма, а нам треба дивитися туди, в глибину, і почути цю глибину. І от саме розкриваючи серця людей, вступаючи через дії, через конкретні, через допомогу, через слово, ми перекинули такий місточок розуміння, місточок, завдяки якому ми можемо будувати наше майбутнє. Треба повертати свідомість людей, треба повертати душі, не тільки території. Навіщо нам там пустеля, да, як територія? Нам потрібні душі людські. Раніше, коли мова йшла про допомогу Сходу, чомусь головною асоціацією була гуманітарна допомога. Безумовно, що це важливо, але зі свого боку ми зараз починаємо давати не тільки рибу, але й вудочку.
дедалі більше говоримо про соціальне підприємництво. Да. Що для вас є тією благодійністю, якої Схід України потребує зараз найбільше? Ну, це правильно. Це правильно. Треба давати вудочку, тому що ну, дуже багато там людей, які потребують. Людей немає роботи, людей немає можливості там нагодувати свою родину. І треба відкривати, наприклад, на всьому розмежуванні, там, то, будь-то Слав'янська, Константинівка, там, Краматорськ. Такі центри, де ми можемо зробити щось на зразок навчальних центрів, нові професії, давати можливість людям зустрічатися з, дійсно з фахівцями тих чи інших напрямків, да, діяльності, з молоддю спілкуватися, запрошувати на цю територію, показувати свою любов. І показувати в дії, давати їм ті навички, які необхідні для того, щоб людина змогла себе зреалізувати в цьому світі. Зреалізувати в соціальному плані, да, зреалізувати себе як частина своєї родини, наприклад, там, навчити батьківству там, ну, тощо. Тобто от такі центри треба робити. Робити, щоб вони були таким магнітом, центром тяжіння людей з цієї території, і щоб це давало їм перспективу, світло. Надію. Надію. З часу вашого повернення з полону минуло майже півтора місяці. Що найважливіше для себе ви зробили протягом цього періоду? Найважливіше для себе. Ну, я для себе нічого не робив, ви знаєте. Турбувалися про інших? Так, я турбувався про інших. Мені треба було так зробити, щоб там моїм рідним стало легше. Да, я відповідальність відчуваю. Мене було майже два роки, і я уявляю, який тягар був там на плечах моєї дружини, там, моїх дітей. Да. Я повинен полегшити їм життя. Полегшити життя моїм учням, які також чекали, робили. Вони передавали нам передачки туди, вони збирали гроші для того, щоб там не було можливість там мені ще їсти в цих місцях позбавлення волі. І я також маю таку відповідальність перед ними, щоб їм стало легше. Щось я зробив, щось недостатньо зробив. Ще недостатньо людям я сказав дякую за те, що вони робили заради мого визволення. Тобто ще дуже багато я не зробив. Але якесь найбільше досягнення за цей період? Ну, мені дуже важко. Півтора місяці – короткий термін, але… Це не період досягнень, мабуть. Це період встигнути за тим, що ти, може, втратив. Да. Треба доторкнутися до цього життя, відчути його. Передостаннє запитання. Як нам говорити про благодійність і розвивати культуру благодійності, коли волонтерська допомога Сходу знизилась, коли рівень довіри до деяких волонтерських організацій впав серед населення? Причина, ну ви зрозумієте, да, що будь-який процес, він завжди переживає певні да, періоди. Да. Це може бути так, якісь вершина, да, коли люди втомлюються від чого, ми переходимо на інший, так сказати, рівень. І це нормально. До цього треба відноситися нормально. Проблема полягає в тому, що ми часто-густо не використовуємо ці імпульси, що волонтерський рух – це частина процесу зрілості громадянського суспільства. Певна частина волонтерів вже зайняла свою соціальну нішу, свою позицію і не займається волонтерством, тому що вони прийшли на інший рівень свого перебування в громадянському суспільстві. І це нормально. По-друге, люди ще розуміють, що процеси, які там відбуваються, вони, мабуть, переходять в такий період не короткий, а довгий.
І а це значить, що цей волонтерський рух, взагалі благодійність, треба переводити на якийсь професійний рівень, я би сказав так. І він повинен бути організований якось, так сказати, програмно-планово для того, щоб ми досягали того результату, якого ми бажаємо. І для цього повинні бути професіонали волонтерського руху. Треба щось збирати, може, на зразок такої ради волонтерських організацій. Тобто переходити на інший рівень побудови цієї частини громадянського суспільства. Тобто реорганізація. Старі форми не спрацьовують або недостатньо працюють. Навіть треба шукати нові. Це виклик нам. Да, дякую за пораду. Яку інформаційну допомогу можуть надавати наші медіа і про що ми надто мало говоримо, а що навпаки зайве? Це окрема бесіда, я б сказав так. Да. Ну, я не можу давати вам поради. Це ваш хліб, ваша професія. Я б сказав так, що спілкуючись з журналістами, з різними журналістами, я розумію, що для них головним є подія. Да. А повсякденність якось воно так зникає. А взагалі, і так людей дуже часто вчать, наприклад, коли ми описуємо історію, нас так вчать дивитися на події, на якісь соціальні зрушення. А я прибічний до того, що головний напрямок історії – це історія повсякдення. Все, що відбувається з людиною, простою людиною, зараз, тепер. І героями вашими повинні бути прості люди. Звичайні люди, да, в буденності своїй. Буденності своєї, да. І дивитися на світ їх очима. Тому що саме їх очі, вони правдиві очі. Це очі людей, які постійно потребують чогось. І так ми можемо дізнатися через ці очі, як треба дивитися на ті чи інші події, що вони приносять нам, ці події. Стаємо ми ще більш щасливими, чи навпаки. Да? І ви розумієте, зараз дуже багато людей займається журналістикою. Дуже багато людей. І я не знаю, це нормально, і це добре. І будь-яка людина може стати блогером, соціальні мережі, да. І привноситься разом з ними щось і нове, але ж і дуже багато такого непрофесіоналізму. Якщо ви пам'ятаєте, да, в свій час так дуже, так сказати, наполегливо йшла така підготовка журналістів, таких професійних, і було дуже багато аналітики. Зараз аналітики майже немає. Є репортаж, а немає аналітики. І мені цього не вистачає, ви знаєте. От коли я читаю, я не можу зачепитися. Це є поверховий опис. Бракує глибини. Бракує глибини. Ну і таке останнє бонус-запитання. Про що мріє Ігор Анатолійович Козловський на 64-му вже році? Ви знаєте, мрія, вона пов'язана з якимись амбіціями. Я мрію, щоб мої рідні були щасливими, щоб взагалі була цілісна, вільна, незалежна Україна, яка дійсно буде так сказати, одним із лідерів світового прогресу. Про це я мрію. Під мирним небом. Під мирним, абсолютно під мирним небом.